Мужик догоняє автобус, автобус стоїть на зупинці. Біжить, біжить, ще лишилося метрів 100. Біжить по калюжах, все, весь затрасканий у болоті, прибігає двері, туф, перед носом. Автобус поїхав. Такий сидить, дивиться, через 45 хвилин наступний, повертає голову, коло нього стоїть така груба-груба баба. І він такий каже, боже, 45 хвилин на автобус чекати, і ж ти з такою жопою ужасною здоровою стоїш. Воно така, трас його по морді. Він такий, боже, ще такі цицьки маленькі до тої сраки. Воно його бах другий раз його по морді. Він каже, слухай, то що ти мене б'єш? Давай я тобі лучше розкажу рецепт, як зробити, щоб цицьки виросли. Ну що, серйозно? Та серйозно. І каже, ну як? Ну береш туалетну бумагу і треш між цицьками три рази в день. А вона каже, і що поможе? Ну жопі ж помогло. Окружна стоїть проститутка, під'їжджає така машина, вікно відкривається. Скільки? Вона така. Мені 100, ще на монтаж 200. Короче, їде автобус, ну такий ще 80-ті роки, Совєтський Союз, їде автобус зі Львова в районний центр в Карпатах, в Турку. Ну їдуть бабці, вечірній рейс, їдуть бабці з базарів, там хто собі що купив, сємушки, там, хто м'ясо везе, хто кобаси, сердельки, там, ну короче, всяку фігню. І автобус, от кабіна в тому лазі, помниш? Така кабінка, потім від тої кабінки і турнік до дверей, що така труба, і перед трубою стоїть для привілегірованих пасажирів табуретка така. На табуретці сидить бабулька від дальшого знайома шофера, всі решта їдуть там, дрімають собі, і на задньому дивані сидить 5 чоловік, дві бабки, і посередині їде студент медінституту, вже інтерн, який їде на практику в районний центр. Їдуть, коротше, все нормально, починаються серпантини на горі, і тут шофер повертається до тої баби і вона на нього подивилася, дістає таку краківську кобасу, і отою кобасою по морді, по плечах, коротше, по рулю, по руках. Він такий повтирався, машину вирівняв, їде далі. Знову гололед страшний, сніг падає, туман. Він знову пускає руль, повертається до неї. Вона, блін, дістає якусь свинячу ногу, по морді його знову, по морді, по хребту, коротше, по тій всій кабіні тим жиром. Він заржав знову, злапав руль і вже вивертає там самий небезпечний поворот, який кидає знову руль, той автобус несе і знову до неї. Вона якимось мішком сімочками, ті сімочки по всьому автобусу розлітаються. Він знову там зловив той руль, пообтріпувався, приїжджає в Турку, зупинив автобус на автобусні, всі повиходили. Він там сидить з тої резинової тарілки, рахує копійки, скільки він там нащибав, полички тарілки були резинові. І студент до нього підходить і каже, пане шофер, ви знаєте, я взагалі медінститут от закінчив, в мене є диплом, я так спостерігав ззаду, що у вас астма. Давайте я вам випишу бронхолітін, ви попшикаєте собі, та й не будете мучитися. Він каже, та малий, коротше, дергається, все нормально, яка там астма. Він каже, пане шофер, я перепрошую, я за здорове майбутнє України. Я не допущу, щоб із якогось ідіота такого, як ви, 40 чоловік страждало. Давайте я вам випишу рецепт на бронхолітін, ви собі запшикаєте і все, я буду їздити спокійно. Каже, та малий касма, коротше, вели, ті копійки далі рахує. Він каже, пане шофер, я давав клятву Гіппократа, як я вам зараз не напишу той рецепт і не пошлю вас в аптеку, то мені прийдеться набити вам табло. Він такий каже, малий, помниш ту бабку, що коло мене сиділа? Він каже, ну, то в неї чоловік повішився, а я її підняв. Аеропорт львівський, ну і Львів-Одеса має відправлятися літак. Ну і люди сідають, пілот відкрив собі той фірточку, ту курить, форточку. І тут дідо такий суне з двома мішками бульби якоїсь такі фуфальці. Каже, шофер, візьміть до Кишинєва. Каже, чувак, який Кишинєв? Ми до Одеси ми там пролітаємо на висоті 10 кілометрів. Та візьміть шофер, поїзди не ходять, автобуси не ходять, то якраз такий криза була, пам'ятаєш, що бензин був, чи знає поскільки. Візьміть. Він каже, та дід, ми не сідаємо в Кишиньові. Він каже, чуть-чуть знижити, я собі випригну. Він каже, чувак, ну ми тобі можемо знижити максимум там, до 5000 метрів. Ти представляєш, що з тобою буде? Та не переживайте, я вже так їздив, знаєш. Ну ми так якийсь дід запльований, там, хто його буде шукати. Коротше, сідай. Дід зайшов, сів, самоліт злітає, пролітає десь минут 40, він такий стюардеса. Транзит Кишиньову, виходимо. Відкрили двері, сплячого діда викинули туди в той люк, ті, повикидали за ним ті всі паляниці, коротше, ті мішки з бульбою, все там в повітрі поросив. Закрили люк, летять, і другий пілот такий повертається до першого і каже, чуєш, Вася? Чого ти так з дідом жорстко? Ми ж не знижалися, він з 10 тисяч метрів випригнув. А він каже, ті молдавани вже, блін, задовбали. Пройшли раз, знижився, один випригнув, п'ять запригнув. Такий анекдот тост. Мішонок і слоньонок, два другана. Пішли на рибу, ми дружили вже дуже давно. Пішли на рибу, напилися, там почали лапати рибу. Ну і мішонок щось там, знаєш, зашпортився ногами і впав у воду, і починає топитися. І слоник бідненький бігав, шукав якісь патички, якісь листя, щоб йому подати там шнурочки, нічого не було, потім такий йопер, знаєш, спортивні штани так віддвигає, дістав звітом такий, закинув, знаєш, мішонок вийшов, як по мосту Патона на берег, знаєш, ну і врятував, коротше, другана, з
сидять далі, випивають, лапають рибу, і тут слоник щось, знаєш, там, дурів пригав з пенька, знаєш, і залетів в воду. Ну і починає засосувати його вже по груди, знаєш, по морду, вже тільки хобот торчить. Мишонок бігав, заглядував ті спортивні штани, там поняв, що нічим не поможе, знаєш. Гонив туди-сюди, шнурки якісь шукав, нічого, все, а той топиться, знаєш. І потім такий, минуточку, бистренько додому відкрив гараж, а в нього червоне спортивне Феррарі, знаєш. Скаче в то Феррарі, приїжджає, приметав за бампер, шнурок, знаєш, кинув тому слону на хобот, дав по газах і витягнув. Ну і мораль тої, того торта така, що нахіра нам трьохметрові члени, якщо у нас є червоне спортивне Феррарі. Короче, у голови колгоспу день народження. Ну і він такий там нашкріб на три ящики бухла, знаєш, прийшов, виставився в той колгосп, знаєш, на фермі. Там не встиг піти на мотоцикл сісти, знаєш, завести мотоцикл, то все вже змили, знаєш. Ті кажуть, Петрович, ну 50 років, давай щось думай. Ти сідає на Білорусь, такий, пум, знаєш, приїхав в село, короче, цілий, привозить все, що мав вдома, знаєш. Самогонку, короче, бухла, хавки там привіз. І 40 чоловік, короче, гульбан такий. Просто колгосп весь на рогах, там, знаєш, бухають всі просто, хто ригає, хто танцює, ну коротше, весілля, знаєш, на весь мір. Ну і тут, 4-та година ранку, всі вже там порозповзялися додому, і тут коровник, знаєш, і доярка, знаєш, лежить під коровою, знаєш, готов, лежить під коровою, і така, очі відкриває, така, ой, хлопчики, ти йди вже готово. А, пам'ятаю ще, короче, йдуть три нелегали по Карпатах, снігу по груди, йдуть негр, араб і індус. Йдуть, так по тому снігу, загубилися, шукають той словацький кордон, вже, блін, закрутився світ, всюди гори, ніфіга. І тут підходить, стоїть хатка, вони такі тук-тук-тук постукали в ту хату, відкриває той Вунько Петро, що інтерв'ю давав на правду. Каже, що таке, хлопці? Та каже, ходимо вже три місяці по Карпатах, заблудилися, пустіть переночувати. Він каже, хлопці, нема проблем. Ну, каже, двох можу до хати пустити. Один мусить йти в стайню, там, де корови, там, то все, де свині. Каже, бо місця нема, хата маленька. Ну, індустрій каже, добре, я піду. Ну, все ж так полягали, він видав всім той вже чайку, чайку приніс, попили чай собі. Тук-тук-тук, індус стоїть. Каже, що таке? Ну, каже, там корова. Ні, не можна з коровою, свята тварина, знаєш, ліпше ні. Каже, добре. Араб каже, я піду. Пішов араб, вони знову ж полягали, діду чайку дав, знаєш, коцами позакривав. Тук-тук-тук, через 5 хвилин араб все відкрив. Пацани, там свиня, як мої знають, що я за свиньою під одним дахом спав, нахуй, та не рація, знаєш. Негр такий встає в тих своїх жортах, йо, та я, блін, знав, козли, що мені прийдеться туди йти, коротше, знаєш, пішов туди. Все, спокій, минут 10, 15, 20, півгодини, там вже хтось шептуна навіть пустив такого перший сон, знаєш. І тут такий тук-тук-тук, відкривають двері, а там корови і свиня стоять. Доганяє чувак поїзд по перону, заскакує на сходки, гримає в закриті двері, відкриває провідник, і що треба? Каже, брат, візьми до Жмеринки, треба доїхати, ужас. Він каже, ну давай, 100 гривень, то йому дав, каже, давай, в третє купе. Пішов ти в третє купе, ну їсть спокійно, годину, дві, три. Виходить з третього купе жіночка, підходить до провідника, каже, слухай, пересидіть навіть нього кудись, пересидіть. Він каже, що таке? Каже, маяк. А що він таке робить? Я кажу, ну що, коли він сів і роздівся зразу, я йому нічого не казала. Потім через годину він мене роздів, ну я нормально, що з ним спокласа, нічого йому не казала. Ну потім він зняв з мене окуляри, одінув собі на пісюн і каже, Геннадій, а ще забратіть, пожалуйста, внимание, какого крокодила ми сьогодні будемо удивляти? А ще Совєтський Союз, короче, їде тролейбус на фабриці, там напакувався, так, знаєш, такий маленький грузин з таким здоровим носом. І, короче, тут така пролітарська, знаєш, тітка стоїть двохметрового роста у майці, знаєш. Тут така акація, короче, його ніс прямо, знаєш, під паху. Він бідний і туди з тим шнобелем, знаєш, ну і ніяк. Він такий, знаєш, вже синіє, вже, знаєш, асфіксіє, що такий голову піднімає, каже, служи ти балеріна, или труси одягни, или ногу опусти. Кумовських, короче, штучок. Два кума сидять на горі, п'ють, і вже такі, ну, як надо, один другого питає, каже, кум, а ви у Львові були? Каже, та був, бля. А трамвай виділи? Та я його їв. Або, короче, ті самі два чувака теж накидалися, ну, і один лишається спати в хаті того, знаєш, кума. Ну, він каже, в нас воно ліжко велике, короче, я, жінка, там, знаєш, будеш спати з нами. Ну, короче, зранку просинається. Жінка пішла щось там робити, їсти, і каже, кому там, а ще жінка курва? Він каже, та чорт, там не цілий.
тримала. Я кажу, що це я на всякий случай. Червона шапочка, їде на велику по лісі. І тут скорчив, вискакує вовк, злапав тут той велосипед з неї, вона впала. Він велосипедом об дерево, погнув, штрихи повигинав. В сідло десь скорчив викинув. Шапочку задер платять тільки її шмаляти, знаєш. Виходить ведмідь, злапав його так за вухо, каже, ти придурок, що ти собі дозволяєш? Він, ти що? Та каже, та то мій ліс, тут дисципліна, ти поняв? А ну, бистренько зремонтував ровер, вибачився перед дівчинкою і нахер, знаєш, з лісу. Він, бідний, коротше, збирає той ровер, знаєш, десь дістав той ключ, що штрихи підкручувати, знаєш. Дістав балончик, помалював, загрунтував, дістав портативний сварочний апаратик, позварювався, там, посквачував аргончиком, знаєш, гарненько. По цьому шапочку в руки, придумав стихотворні форми, там, в цілі блока, знаєш, вибачення, по цьому в руки, в ноги і втік. Натка далі їде, собі погрузила до той кошечок на багажник, і тут 200 метрів проїжджає від кізну. Знаєш, той ровер видірнув знову, об дерево, зішкрив краску, коротше, знаєш, знову повидирав ті шприки, розбив фару, задирає ту юбку, тільки шапочку махати. І знову ведмідь кій вийшов, каже, слухай, ти дебіл? Я тобі півгодини тому що казав. А ну бистренько то все зремонтував, вибачився перед дівчиною, і нахер я тебе не бачив вже, знаєш. Вовк бідний знову той сварочний апаратик, накидав карбіда, наплював, знаєш, все поварив гарненько. Дістав грунтовочку, загрунтував, там трафарет зробив, орльонок, знаєш, напшикав тим. Подарив їй такі дві резиночки, щоб блищало на колесах, знаєш. По цьому в руки в ноги і коротше втік. Ну все, шапочка вже така спокійно їде, приїжджає вже до баби в той будиночок. Тук-тук-тук, заходить в двері, виходить на другий поверх. І тут такий вовк знову з бабиної кімнати. Ра! На неї. Натка дивиться, каже, вовк, а чого в тебе такі червоні очі? Від сварки! Йде човіха, наркоманка по цьому, по місту, вертається з кислотної дискотеки, така, все така, слушається. І тут чувак такий йде, каже, дівчинка, у вас грязня щеки. Вона така, о, збальзуба. А ні, з другої сторони, а, збальзуба.